За традицією, працівники державних установ змагалися в чотирьох видах: футзалі, настільному тенісі, шахах та шашках. Новачками ж стали представники Державної фінансової інспекції у Закарпатській області. Питанню спорту ми дійсно приділяємо дуже велику увагу. Ми є постійними учасниками спартакіади України серед фінансової інспекції областей всіх, яка проводиться щорічно в місті Києві. Ми є постійними учасниками спартакіади області серед державних службовців, як зимової, так і літньої. І ми займаємо досить високі місця. Звісно, основною причиною подібних заходів є бажання займатися спортом та відволіктись від ритму кабінетів. Дуже велика історія виникнення спартака державних службовців. Вона розпочалася в 1995 році по ініціативі Закарпатського управління молоді і спорту. Я вошла в традицію, що зараз навіть ці спартакіади проводять і вся Україна. Це наша ініціатива Закарпатської області, що ми проводимо серед працівників держслужб такі спартакіади один день. По-перше, хочу сказати, що створення цього турніру і проведення кожен рік цього турніру для всіх держслужбовців – це є велике свято спорту. Це по-перше. По-друге, що, звичайно, старий стереотип держслужбовця як чоловік, який постійно має справу тільки із роботою в кабінеті, цей турнір дозволяє показати, що держслужбовці теж займаються спортом, активно займаються спортом. Це можна побачити на прикладах тих команд, тих учасників, які є представлені від всіх, фактично всіх адміністративних одиниць і районів. І ми бачимо, що сучасний держслужбовець – це людина, яка дійсно пропагандує здоровий спосіб життя. Власне, турнір розпочався товариським матчем із футзалом між працівниками ОДА та райдержадміністрації. Перемогли обласні чиновники за рахунком 3-2. Що ж до підсумків спартакіади, то у футзалі кращими виявилися представники Воловецької РДА. Змагання шахістів виграли облдержадміністрація та Виноградівська РДА. У шашкістів на вершину п'єдесталу піднялися великоберезнянці. І на настільному тенісі привітання приймали гравці з Іршави. У загальному заліку найсильнішою виявилася команда ОДА. Друге місце у Іршавської РДА, а бронза у Виноградівської райдержадміністрації.